Це кадри з Олімпіади в Південній Кореї у 2018 році. Запам'яталася вона в першу чергу цим феєричним стрибком і золотом Олександра Абраменка. Зверніть увагу на лижі спортсмена. Тиса – цей бренд народився в Мукачеві. Олімпіада в Пхьончхані вкотре продемонструвала якість продукції, яку виготовляють на Фішері. Брендові лижі з Мукачева принесли олімпійцям з усього світу 89 медалей, 35 золотих, 33 срібних та 21 бронзову. Спортивне спорядження, яке виготовляють на заводі в місті над Латорицею, справжня гордість Закарпаття. Ми є одна з найбільших компаній у світі по випуску лиж, гірських і бігових лиж. На другому місці це ми ключкове виробництво у нас є. Ми є четверті у світі по виробництву ключок. Ми біля мільйона штук ключок для гри в хокей виробляємо. Тут використовують найсучасніші станки та методики для створення лиж бігових та гірських. На підприємстві щороку з конвеєрів сходить більше мільйона пар. Самим успішним, самим піковим роком виробництва був 2007, коли наше підприємство випустило 1 мільйон 380 тисяч пар лиж і гірських, і бігових, і 1 мільйон 100 тисяч штук ключок. Значить, ну, для того, щоб уявити собі, яка це приблизно денна кількість продукції, так що це приблизно 3800-4 тисячі пар лиж в день випускає це підприємство. Тепер ми працюємо в режимі 3100 пар лиж в день, тому що, ну, ви бачите, що сніг не дуже в цьому році нас балує. Тому от такий приблизно ритм виробництва підприємства зараз. Наша країна забезпечує практично половину потреб Євросоюзу в лижах. Однак це не означає, що географія експорту обмежується виключно ЄС. 43 країн у світі. Це є Північна Америка, тобто починаючи Канада, Америка, це є цей великий ринок, який є. Це є скандинавські країни, це є європейські країни, це є Японія. Тобто, ну, мабуть, якщо ми знаємо, що у світі є, мабуть, 250 країн всього у світі, 43 країни у світі, ми поставимо свою продукцію. Проте на підприємстві виготовляють не лише лижі та ключки. В Берегові є завод, який входить в структуру Фішер Мукачево, де шиють спортивне взуття. Окрім того, протягом останніх 10 років тут розвивають напрям роботи з композитними матеріалами, а саме виробами з карбону, які широко застосовують в автомобільній індустрії. Це окреме виробництво, СГЛ виробництво, Бентелер ми ще називаємо. Ця продукція надходить до нас вже полуфабрикат із-за кордону. Із відомих фірм таких, які красують вже карбонові деталі. Вони набагато легші. Цей карбон матеріал, він набагато прочніший і він набагато легший. Він міцніший, міцніший навіть як желізо. Саме ці деталі використовують всесвітньо відомі автомобільні концерни. Як Audi, Porsche і різні комплектуючі, ну, ми по-своєму їх називаємо, ці деталі 912, наприклад, пороги, там дверки, 800 ножно, це різні просто асортиметалі, які знаходяться у нас за дяминою на стенді. Наразі Фішер – одне з найбільших підприємств Мукачева і один з найбільших платників податків. За 2019 рік було сплачено 167 мільйонів податків нашим підприємством і порядка десь 43-44 мільйона було сплачено у місцевий бюджет. І наше підприємство було багато чи мало на 1100 30 чоловік. Ну, я думаю, що досить гідно в наш внесок у бюджет держави і бюджет міста. Сплачені податки – це розвиток міста. А ще перевагою заводу є робочі місця. Як зазначив генеральний директор, тут працевлаштовано більше тисячі осіб. Павло монтує кріплення на лижі. Роботою, каже, задоволений. Є, крім роботи, є ще багато чого плюсів. Во-первых, є недорогі обіди в столовій, є відпуск, є больничний оплачується, є 13-та зарплата. И выше средней официальная зарплата. Это основные плюсы этой работы. І все ж таки є невелика ложка дьогтю. Українці не дуже зацікавлені в лижному спорті. По-перше, у нас не розвинута лижна інфраструктура. По-друге, лижі – це не дешево. За якісні доведеться віддати від 5 тисяч гривень. А тому все ж таки Фішер більше зосереджений на експорт. Для покращення ситуації і не лише продажу лиж, варто розвивати зимові види спорту. Адже ситуація з виступом нашої збірної в Південній Кореї показала, наскільки слабко в цьому напрямку рухається Україна.